на всі 100. 100% енергії ранку. І зараз на студійному годиннику у нас 7:39 хвилин. Нагадаю, наш номер 7692240, код нашого міста 0512. Якщо будуть питання, обов'язково телефонуйте. Отже, навіщо ж прокидатися о 5 ранку, а може ще й раніше? Як ранні підйоми впливають на організм та самопочуття протягом дня? На ці питання сьогодні дають відповіді гості нашої студії, учасники програми «Ранні підйоми» Тетяна В'язнікова та Дмитро Суслов. Вітаю вас у нашій студії. Привіт. Доброго ранку. Мені ще здається, що ви виглядаєте бадьоріші, ніж я, хоча я вже більше, мабуть, там 2 років прокидаюся рано, там о 4:30, о 5:00. Розкажіть, в чому у вас секрет і взагалі про ваш досвід, чому ви вирішили прокидатися так рано, особливо, якщо вам не потрібно нікуди йти. Так, справді не потрібно. Взагалі, я така людина, яка любить ставити перед собою якісь виклики. І десь життя було б дуже сумне, мабуть, так? Так. І у лютому я побачила пост в соціальній мережі Facebook Діми. Він написав про клуб людей, які практикують ранні прокидання. Я багато читала біографії видатних людей, і там всюди було про те, що вони вставали рано, в 5-й, у 6-й годині ранку. Я подумала, що треба спробувати такий собі виклик поставити, і там за правилами клуба треба прокидатися кожного ранку, відправляти звіт. Можна було спостерігати за тобою та іншими учасниками. Ось я бачу зараз інших миколаївців, так, що вони долучаються, і там ось написано, що ось до 66 днів ти маєш прокидатися так рано, саме звітувати перед публікою, своєю аудиторією там в Інстаграмі або Фейсбуці, правильно? Там в чатику. Я думаю, от краще про клуб розкаже Діма. Тому що я через нього це дізналася, вирішила спробувати. Так, але ось основна твоя мета була, що ось це був для тебе виклик, правильно? Так, у мене, я взагалі дуже люблю спати, дуже сильно люблю поспати. Та, лови п'ятюню, я теж. Так, от, і просто захотілося спробувати щось нове, виклик такий собі поставити, і подивитися, що з цього взагалі вийде, і чи вийде взагалі в мене. І дуже хотіла мати додатковий час саме зранку, тому що коли, зазвичай, там, середня статистична людина, вона прокидається, відразу, там, щось зуби почистила, щось на себе надягла, бутерброд по дорозі, так, там, схватила, так, і відразу, там, на роботу, постійне, там, запізнення, і день починається зі стресу. А коли у тебе є додаткові, там, 2,5 години, у мене так виходить по графіку, то ти трошки зранку маєш час для себе. Так, Дмитро, хочеться почути і про ваш досвід. Да, окей. В 2 словах розкажу. У мене схожа була історія. Единственне, я начал просыпаться до того, как вступил в клуб 5 утра. Раньше сначала это было 7 часов, потом 6:30, потом 6. И прислушиваясь к себе, я заметил, что мне комфортнее, когда я раньше ложусь и раньше пробуждаюсь. Но не всегда так получается с нашим образом жизни. Вот. И как-то у меня начало получаться так само по себе. И дальше точно так же я в социальной сети наткнулся на пост основателя этого клуба, Миши Гайчука, и вступил в этот клуб, еще тогда было мало участников, наверное, порядка... Раскрутили, так? Почали долучатися більше миколаївців, все пішло. Каже, що Миколаїв там десь, ось де Миколаїв. Может, было 20 человек, я уже не помню, но сейчас порядка 200, наверное, в клубе состоит. Люди постоянно выходят, заходят... Ну так добре помножили. Выходят, заходят, не все могут, скажем, следовать этому долго. Вот. И начал так просыпаться. Хочу сказать, что в чем ценность клуба? В том, что окружение мотивирует. Ты понимаешь, что у тебя есть определенное социальное обязательство перед другими людьми, отправить фотографию, отметиться, что ты встал, и это тебя драйвит. Потому что когда ты делаешь это сам, с собой всегда легко договориться и проспать пару дней. Сегодня я там еще 5 хвилин посплю, может, еще 10, так? Да. С какой пробы все вышло? У меня с первого раза все получилось, благодаря как раз вот... Тому, что раньше почав, так? Ну, в основном, я считаю, что для меня окружение сыграло ключевую роль. То есть это люди, которые стоят вместе с тобой, им также тяжело. Они в чате это можно делишься своими какими-то... Это как раз, мабуть, той момент, коли так, слушайте, я ж не один там прокидаюся, так, им зараз теж складно. Добре, що на мені одному, так? Про 66 дней хотел еще сказать. Так. Это оказывается, что такие вот привычки, как подъем 5-утренний, скажем, там более...
такі сложні 21 дня или там місяця недостатньо, щоб. Так, бо таку... зазвичай якраз кажуть, що звичка входить у правило за 21 день, а тут 66, тому дуже да, цікаво. Тут перші 22 дня как бы розрушається от стара привичка вставати поздно. Следующие 22 дня создается некий фундамент для нового, это такое плато. Самый сложный момент, когда ничего не происходит, ты не чувствуешь никаких изменений. И следующие 22 дня это интеграция новой привычки как бы в твою жизнь. И так считается, что 66 дней, если ты уже дошел до этой точки, то уже дальше тебе будет гораздо легче. Вот. Но я могу сказать по себе, сегодня у меня, наверное, 150 какой-то день, я уже точно не считаю, но выходные вы тоже так рано прокидаетесь? Но я встаю до сих пор с будильником и ставлю два будильника, потому что если в я не буду сім. Ставить... Я вас переплюнула. И самый класс еще хотел сказать, в чем смысл не в том, чтобы в 5 утра вставать на самом деле, а смысл в том, чтобы найти время для себя лично и делать то, что ты не успевал там делать раньше. Вот я это сделал для себя. И как раз в этот утренний час, там с 5 до 6:30, с 5 там, до 7 у меня вот так даже получается. Это время на спорт, на умственное развитие, там, на какое-то ментальное развитие. И вот это время я нашел. И очень клевая штука здесь в том, что выходных здесь нет. Вот если раньше я не мог найти время на чтение, хотел читать хотя бы по 10 минут в день и не мог найти этого времени. Перед все, теперь відмазок вже немає. Рано прокидаешься, потрібно теперь хоча б каждый день без перерыва. 10, 20, 50 сторінок читати, так? Ну да, и на это есть время, и это время каждый день. Нету выходных, нету понедельника, воскресенья. Это все день как утро, оно одинаково в каждый день. Тетяно, я знаю, що ти не з першого разу ось ці 66 днів якраз усилила, так? Чому так сталося? Ти почала, я не знаю, не чути свої будильники, так? Чи як воно було? Ну, я взагалі відповім на твоє питання трошки пізніше. Я розкажу, чому клуб «П'ята ранку» взагалі і... фішка не в тому, щоб прокидатися у п'ятій, фішка в тому, щоб... ти зранку у цю першу годину, година сили, я її так називаю, щоб ти виконував рутини. І взагалі весь цей клуб і вся ця ідея, вона належить Робіну Шармі, в нього є книга «Клуб п'ята ранку», і ми такі послідовники його концепції, тому я всім дуже-дуже раджу прочитати цю книгу і у цю годину, першу годину після пробудження, ти розбиваєш на три блоки по 20 хвилин. І 20 хвилин ти присвячуєш фізичному розвитку, 20 хвилин духовному розвитку і там 20 хвилин там читанню, саморозвитку такому. І ось це... Так, ось, а де ось тут поїсти, мене дуже цікавить. Ну, я зазвичай прокидаюся там скляночко води, щоб пробудитися. Потім усі ці ритуали, ну, а потім вже сніданок. О, ну, у мене так. Ну, когось може трохи по-іншому. Так, Тетяно, на друге питання, добре. Чому не виходило? Так, чому не виходило? Тобто, і у нас в клубі є правило, у нас є в телеграмі така групка. Тобто, о 5 ранку ви починаєте один одному казати «добрий ранок». Так, ми вважаємо «доброго ранку» один одному. По правилам ми повинні... сфоткати себе, зробити селфі, і до 5-ї, 10-ї... А фоткати себе без фільтрів? Звичайно. Ну, можна там з фільтрами, ну, як завгодно. У нас є там учасники, які побажання пишуть, є учасники, які там якісь кумедні селфі роблять. Ну, тобто, відбувається взагалі... саме така ось моральна підтримка та додаткова мотивація. Так, ти звітуєш, потім телеграм-бот пише, що так, день там зараховано, ні, день ще не зараховано, пишуть, який день, от, і потім люди там діляться своїми якимись інсайтами, діляться книгами, які вони читають, діляться якимись своїми фішечками, там старічки, такі легенди, це ті вже, які пройшли цей челендж, вони там своїми мудростями... Тобто ви ще якимись... там отримуєте звання, так? До речі, так. Після якого дня можна отримати звання легенди? Ну, 66 днів пройшов і... І стаєш легендою, так? Так, ми з Дімою вже легенди. Ух ти, так вас треба було легендами. Ну, не стачки ще, я попрошу. Так, так, так. От, а взагалі, ну, в мене, я з третього разу стала легендою, от, ну, першого разу я внулилася десь на сьомому дні, ну, я просто починала така, о, треба,
І одразу на наступний день, ще, здається, Діма не приєднався, а я вже така, все, я буду. І я не розуміла, нащо. От просто ціль вставати о 5 ранку. Потім почала вже читати книжку. І я обнулилася, я дуже пізно лягла спати, був такий насичений день, і я просто не почула. Ну, якраз те, про що Діма і казав, так, що ось зараз таке життя, що ти не завжди можеш лягати там о 9-10, ну, щоб саме виспатися, ось ту необхідну кількість годин. Так. Я просто не почула будильник, я прокидаюся, 6:10, все, капець. От, ну, потім спочатку, ну, звичайно, але ж п'ята ранка, то ж символічно. Так, звичайно, я... Тобто можна і о 6, якщо людина до цього, мабуть, ну, це я так думаю, так, якщо вона до цього прокидалася о 12, то 6 для неї буде, ну, рекорд. Так, так. От, а наступного разу я просто... Там через 3 або 4 дні обнулилася, і мені вже там засновники сказали, все, остання спроба, давай. І якось так пішло. Ну. Тетяно, ти прокидаєшся тепер без будильника, чи все ж таки ставиш собі будильники на 5 ранку? Ставлю завжди будильник, не один, і окрім будильника на телефоні, в мене є статистичний будильник, який там в іншій частині кімнаті, не біля кроваті, у мене. І, ну, буває, що встаю за 5, за 10 хвилин, ну, тобто організм, він вже звик до режиму, і буває так, що встаю перед тим, як він задзвонить. Так, оскільки Дмитро зазначив, що він почав прокидатися раніше ще до того, як приєднався до цього клубу, так, мені дуже цікаво, о котрій годині ви прокидалися до цього, і як ви себе відчували, коли ось почали ну, підійматися ще раніше, тобто наскільки це годин було? Я хотіла ще відповісти зараз на цей питання, але перед тим, що хотів такий момент відмітити для себе, от, я не обнулявся ні разу, тобто я продолжал вставать, вот как начал. Систематично, щодня. Да, да, да. Несколько раз я фотографию отсылал позже, чем необходимо, но все равно вставал при этом. Там можно додати там о 5 ранку. И хотел сказать, что меня очень сильно вот мотивировали, продолжают мотивировать люди, которые обнулялись, начинали и как бы доходили до 60-60 дней, ну, не так как Таня, руки, например, так? Да, и таких там было много ребят, много кто вот там проспал, все, и как бы бросил, или второй раз проспал и бросил, есть такие, которые вот упорно, как говорят, ну, не важно, сколько раз ты упал, да, важно, сколько раз ты поднялся, вот, и отвечая на вопрос, да, сколько раньше вставал, я всегда так, вставал... Так, и про самопочуття дуже цікаво, ось на самому початку, тому що зрозумієш, що з часом стає легшим, але на початку. Да, кстати, изучая этот вопрос, вот немножко сна, потому что когда начинаешь рано вставать, все-таки важно, как оно влияет на твое здоровье, да, это ж не без последствий проходит, и важно понимать, какие они будут, позитивные или не очень. Вот изучая этот вопрос, оказалось, что разделение людей на там сов и жаворонков, оно условное, и по сути не существует такого, то есть если ты в режиме живешь... Но мы себе придумаем. По сути, да. Я просыпался раньше, ну, где-то 7-8. Мне всегда нравились ранние подъемы, и я, отдыхая на природе, замечал за собой, что я хорошо синхронизируюсь с природным циклом. То есть вот там солнышко зашло, темно, как бы спатоньки, солнышко встало, как бы пробуждение. Да, природный годинник такой. Да, и сейчас очень кайфово, я живу в таком районе города, где я хорошо вижу, я встречаю рассвет каждый день. Солнце сейчас стоит где-то в 5.10, 5.15 в такое время. И очень Николай часто... Николай, раньше, с властного досвиду хочу додати. Ну, это вот месяц назад раньше вставало, сейчас уже так, позже так, идет так. На убывание. И очень кайфово, у меня часто получается, когда я и рассвет встречаю, и закат провожаю. Вот, это очень крутое ощущение, ты понимаешь, такие что ты прожил целый день. Такие додаткові причини, так, аби прокидатися рано. Енергетика крутая утром. Так, про самопочуття. Я так розумію, що Тетяна прокидалася пізніше 7 та 8 години ранку. Ну, я взагалі по-різному, я могла спати до 12 години дня, і типу, ок, все було. Я ж кажу, я дуже люблю спати. Ну, по-різному, ну, взагалі, перший тиждень, це була жесть, ну, насправді. Я постійно хотіла спати, я там на роботі могла там прийду, щось там пишу, все. Будь-яка вільна хвилинка упала. Для того, щоб поспати. Так, так, а до речі, так. Ми маємо телефонний дзвіночок. Добрий ранок. Доброе утро. Я бы хотела высказать такое
пожелание. Вы так, же добро. Предложили это. Смотрите, неужели у нас нельзя делать интересные передачи о художниках, о поэтах, о каких-то... А, до речи, у нас есть такие передачи? Ну, вы знаете, я знаю, где они есть. Я пенсионер, я слушаю радио. Ну, вот это ересь эта. То у вас бренькает какой-то безголосый на гитаре что-то, то вот это кому оно надо? Ну, знаєте, на смак кожному своє, але насправді такі програми є. Но дело в том, что радио, вы думаете, молодежь сильно радио слушает? Нет, это такие, как я уже, люди, которые там пенсионеры, те уже слушают. Ну, понимаете, ну, Николаевское радио, ну, это бред какой-то, ересь. І хорошого нічого практично нет. От, ну що ж, додаткова мотивація нам і вам зранку, це ваша думка, і у кожного своя думка, в принципі. Я думаю, що зі мною тут і погодяться, правильно? Так. Так, отже, Тетяно, яке було самопочуття? Я так розумію, що зараз нам то ще додаткову мотивацію дали. Ну, по-різному бувало. Бувало таке, що там і три склянки кави не допомагало почувати себе гарно. От. Але те, що людина зателефонувала ось у такій годині, вона прокидається рано, тому тут... Наш чоловік, я вважаю. Ваша людина, це точно. Забирайте у свій клуб. Приєднуйтесь, книжку почитайте. Може ви тоді трошки зміните своє ставлення. І це буде не бред, як ви сказали. Ну, слухайте, насправді, як там, скільки людей, стільки й думок, так? Тому ми не можемо думати всі однаково. Це було б, мабуть, ненормально. Ну, принаймні, ми люди, а не роботи, так? Так. Пропоную, ось зараз у нас на годиннику 7:55, не так багато часу залишається до завершення нашого ефіру. Які ще причини, аби для того, щоб прокидатися ось о таку годину? Так, окрім того, що ми можемо побачити світанок, ми можемо зробити зарядку і не по хапцям збиратися там по своїм справам, як то потрібно. Да, перша основна причина – це знайти час для самого себе. Возможно, вот я, кстати, соглашусь со слушательницей, да, возможно, у там людей, которые на пенсии, ну, в большей степени как-то больше времени, чем у там активной молодежи, кто работает, да, и нету времени на себя самого. Вот как раз, чтобы найти это время, вот этот подъем очень сильно помогает. Так, ось так. Тетяна, що можеш додати? Ну, у мене змінилося життя в плані там особистої якоїсь ефективності. Я знайшла додатковий час, тобто всі постійно кажуть, нема часу на зустрічі, нема часу там на якісь речі, які ти там постійно відкладаєш. То це, ну, той же спорт, так? Так, ну, не це пробіжки зранку, так, це пробіжки зранку додаткові. Ну, я почала малювати, тобто в мене постійно там, от треба, приходиш ввечері, вже не то, зранку нема. Так, тобто в мене це такий, ну, додатковий час для творчості. Плюс ефективність, ти починаєш планувати. У мене постійно там, я ж собі там раз там, в пару місяців щось напишу, якісь там плани собі запланую, потім. Тобто ти кожного ранку прокидаєшся, ти відкриваєш щоденник, ти бачиш, що ти зробив, що ти не зробив. І, ну, життя поліпшується у всіх сферах. Ну, мабуть, я думаю, що головний інсайт сьогоднішнього ранку буде в тому, що, не дивлячись на те, що у вас щось буде не виходити, все рівно не опускати руки, але обов'язково при цьому подумати, чи потрібно вам це доводити до кінця чи ні, так? Да. Я дякую вам за цей бадьорий, інформативний ранок. Можливо, я тепер буду і по вихідним прокидатися ранку, а не тільки, коли мені потрібно збиратися на роботу, так? І хочу побажати нашим слухачам теж гарного дня, не дивлячись ні на що. Почуємо зовсім скоро. А це була програма «На всі 100» з операторським пультом Віктор Кінаш і ведуча Світлана Вовк, що обов'язково почуємось. 100% енергії ранку.